Останнім часом в місті Хмельницькому дещо зросла захворюваність на ентеровірусний менінгіт. За кінець вересня, жовтень, листопад в місті Хмельницькому захворіло на цю хворобу близько 60 дітей. Хочу підкреслити, що ця захворюваність – це не за якийсь короткий період, це практично за 3 місяці. Саме більша захворюваність у нас була – це 7 дітей в ліцеї номер 17. Тобто ті слухи, що в деяких школах хворіють там по 15, по 20 дітей, це не є правда. І цих 7 дітей в 17-му ліцеї – це теж не одночасно, це не за якийсь короткий період, а це впродовж цих 3 місяців. Ну, на сьогоднішній день ця захворюваність зменшилася. За останні 2 тижні у нас по інфекційній лікарні відмічено звернення тільки 2 дітей з менінгітом. Ще раз хочу підкреслити, що менінгіт ентеровірусний, який із специфічних заходів профілактики типу вакцинації, проти нього немає. Тому що часом і медики звертаються, якщо знаходять в інтернеті там десь інформацію, що є вакцини проти менінгококової інфекції. Це різні речі. Менінгокок і ентеровірус – це різні речі. Ентеровірус передається як повітряно-крапельним шляхом, так і контактним через руки, через рот. Основні засоби профілактики – це все-таки засоби особистої гігієни. Свіже повітря, чисті руки, часті миття рук. Ми неодноразово вже підкреслювали і в ефірах про часте миття. Тобто, можливо, на кожній перерві, якщо є така змога, бажано руки мити. Якщо дитина є якісь прояви хвороби, насморк, кашель, нездужання, підвищення температури, дитину можна не пускати в школу. Якщо дитина здорова і її не пускають тільки заради того, щоб він десь не заразився від когось, то це неправильно, тому що дитина має бути і на свіжому повітрі, і має спілкуватися з колегами, і має так само виробляти свій імунітет. Під час канікул осінні, які були, ми проводили засоби такої профілактики в школах. Всі класи були провітрені, всі школи були оброблені дезрощинами. Хоча, ще раз кажу, це не є такі засоби специфічні, це такі загальні засоби гігієни профілактики. Були в нас такі деякі думки громадян про те, що, можливо, вода неякісна в школах. В тих школах, де було найбільше захворюваності, ми зробили перевірку води, абсолютно нормальна, якісна, без будь-яких ентеровірусів, вода придатна і для пиття, і для таких профілактичних, гігієнічних нужд. З захворюваністю на менінгіт якось відійшла на задній план захворюваність на кір, а вона все-таки в нас залишається. І навіть на даний час 5 дітей з міста знаходяться в інфекційній лікарні з захворюваністю на кір. Ну, але, слава Богу, всі ці епізоди захворювання і на менінгіт, і на кір, вони протікають, якщо не в легкій, то в середній ступені важкості, але не важкий однозначно. Всі діти виписані з інфекційної лікарні з одужанням, якихось наслідків, якихось ускладнень цих хвороб немає. І ще хотів підкреслити по менінгітах. Менінгіт – це вже є ускладнення ентеровірусної інфекції. Ентеровірусна інфекція, вона сама по собі може проявлятися катаральними, тобто насморк, кашель, може проявлятися якимось поносом, там, чи якщо так, медичною мовою, діареєю. А менінгіт – це вже йде ускладнення оцеї ентеровірусної інфекції. Але, як правило, всі ці вірусні менінгіти, вони протікають в легкій формі, не важко. На якщо ваше, ще щось, то питайте. На вашу думку, яка причина цих захворювань? За чого це стається? Ну, вони є кожного року. В осінній період це є сезонним загостренням. Єдине, що територіально, допустимо, цього року це Хмельницький, і не тільки Хмельницький, просто з навколишніх областей, не так часто. Але Київська, Одеська, так само захворюваність на менінгіт збільшилась приблизно в 2 рази.
В минулому році така захворюваність була збільшена в Вінницькій області. Тобто сезонність на осінній період раз, і територіально воно так з періодичністю в 6-7 років воно підвищується по території. Яку роз'яснювальну роботу серед батьків та учнів ви проводите? Ми проводили багато виступів і по телебаченню, і в пресі, і в інтернет-видання, і інтернет-газета є, інтернет-газета всім, ТРК «Місто», ТВ7+, «Поділля-центр», тобто всі засоби масової інформації, де можна було. В першу чергу я завжди звертався до громадян з того приводу, що саме страшне – це паніка. І коли люди панікують, тоді, і в принципі, навіть доказано вченими, що імунітет послаблюється. Ну і в кожній школі в нас є, в більшості шкіл, давайте так, не в кожній школі, в більшості шкіл, в нас є медичні працівники, які теж проводили роботу і з батьками, і з учнями, і з вчителями. Дякую. Прошу.